Якби ви не були з України, я б не погодився на інтерв'ю. Для Путіна корумпована Україна найкраще. Ніхто не думав, що можна викорінити корупцію. Людей, які брали хабарі, ми ув'язнювали. Стара система була просто ліквідована. Це було ноу-хау грузинських реформ. Я не бачу, як це можна було пояснити. Це було проти всіх інстинктів існуючого тоді суспільства. Ми заарештували 15 міністрів та заступників міністрів. Заарештували 5 депутатів, близько 1200 поліцейських. Ми приїхали сюди, в столицю Грузії, Тбілісі, аби більше дізнатись про цю боротьбу. Боротьба проти корупції з перших же місяців прийняла, я б сказав, такий радикальний характер. По завершенню нашого правління ми передали сучасні лікарні, які відповідають європейським і міжнародним стандартам. Без України та без перемоги України у боротьбі з корупцією буде дуже важко перемогти агресію Путіна.